Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Продовжуємо вас знайомити з фестивалем українського шлягеру «Несподіваний дощ». Цього разу у гостях буде Левко Дурко. 1993 рік. Я також хочу на Тайвань. А зараз Левко Дурко. Левко, то на тебе хтось має нападати, що ти так тренуєшся? Чи то вже в тебе в життя увійшло так комусь морду бити? Знаєте, як не піснями, то кулаком. Я не можу нікого скривдити, навіть муху. Але хочу навчитися курей вбивати. І тренуюсь на тому мішку, тренуюся. Це справжня? Ні, то гумова. Поки що я тренуюся. Бам-бам-бам, а потім буду, може, на живих. Ти якийсь зробився вищий. Ми рік тому говорили про галстук, нині, напевне, почнемо з твого взуття. Що вам сказати, зараз треба дуже скоро ворушити тим, що в голові маємо сірим, сірою речовиною, і ногами треба дуже-дуже скоро рухати, щоб щось заробити. Я так зрозумів, що тебе ноги вже почали годувати, не тільки голос? Ну, я не вовк, я є лев. Мама каже вевчу, то від лева, але напевно, що так, зараз ноги годують всіх. Левко, скористаюся тим, що ти є родичем теж популярних дуже людей, я маю на увазі Віки, я маю на увазі Бебешка. Що вони зараз поробляють, бо щось не бачу їх на тусовці. Я сам не знаю, що вони поробляють, але звична картина у них – то лежати до гори пупчом і придумувати музику і слова. Ну ти як завжди жартуєш, нічого. А якщо серйозно, то просто щось Віка не мала змоги приїхати. Я зрозумів, що ти на старість років затусовуєшся серед молоді, береш участь в якихось хіт-парадах, які поки що не знати, що дадуть. І ви знаєте, я той во. Зараз потренуюся і вам зроблю аперкот, тому що ви сказали на старість років. Що ви мене з мене старого робите? Я зовсім молоденький такий собі хлопець. Видите, в мене все в порядку. І навіть ніхто не знає, кілько мені років. Ось на сьогодні і все. Сподіваємося, вам сподобався пісенний дощ і він був по-літньому теплий для вас. До наступної зустрічі!